Зараз, хлопці, виходите на воду і ходите між буйками по дистанції. Ну, ви по дистанції не ходите, але підійдете до лодки. Зараз чіпляємо тобі, Дем'ян, парус, ти відходиш, добре? Потім підійдете до човна, я вам розкажу, що робити. Шверт працює, так? Да? Краще працює? Так. Так розпочинається тренування в секції віндсерфінгу. Його проводять на Тернопільському ставі. Наставник Олексій Нижегородов допомагає спортсменам стати на воду. Далі слідкує за віндсерфінгістами з човна. Чіпляйся. Сідай більше на трапецію, сідай. І проходь. Батон, проходь мимо, проходь, проходь, проходь. Все, давайте з Дем'яном разом проходите метрів 100 і розвертаєтесь, їдете до мене знову. Разом з Андрієм. Тимурчик, ти теж давай, розганяйся. Зараз секцію віндсерфінгу відвідують півсотні дітей, каже Олексій Нижегородов. Розповідає, окрім тренувань на воді, спортсмени працюють над витривалістю. Вони тягають штанги, вони по 50 разів підтягуються на турніку, віджимаються, прес. З задоволенням бігають кроси. От як це не дивно, діти не люблять бігати. Ну, звичайно, в 10-12 років ми такого не даємо, вони велосипеди, скейти. А вже років з 14 вони самі свідомо включають собі оці всі трекери і біжать навколо озера 10 кілометрів. Для них це в кайф, як то кажуть. В основному ми працюємо на витривалість. Нам потрібна витривалість, тому що у нас перегони в морі відбуваються. Деколи треба тільки до дистанції, треба йти годину. Потім вони 5-6 годин проводять на воді, в жару, зневоднення організму проходить. І вони от постійно махаються. От здається, що вони стоять статично. Насправді вони працюють постійно, навіть витрачають дуже багато енергії для рівноваги. Тренувати спортсменів Олексій Нижегородов розпочав у 1998 році. Тоді йому було 28 років. Каже, ще 7 років виступав з ними на змаганнях. Ми вже їздили по змаганням, возили дітей. І ще паралельно як був іграючий тренер, як то кажуть. Але поступово, ну, вже тренер має бути зацікавлений в перемозі своїх вихованців. Я вже з ними якось виступати було не камільфо. Треба було їм програвати, давати їм можливість себе проявити. Бо в мене був досвід 20-річний, а вони молоді хлопці, дівчата. І було складно їм втягуватися. За понад 20 років тренерської діяльності, каже Олексій Нижегородов, його спортсмени жодного разу не поверталися зі змагань без нагород. Зараз на 22-й рік ми маємо в збірній команді, в складі національної збірної команди України, маємо 6 тернополян. Тобто це діти різних вікових груп від 14 і там от найстарші, як Саша Тогрів. По результатам чемпіонату України 21-го року, у нас традиційно відбувається вересень-жовтень, то ми на юнацькому чемпіонаті здобули практично всі нагороди, і хлопці, і дівчата. І серед дорослих, от Саша виграв чемпіонат України, був чемпіоном, і мали 4-5-6 місце, що дає нам по рейтингу бути одним із найсильніших клубів зараз в Україні. Олексій Нижегородов розповідає, він серфінгом займається зі шкільних років. Каже, про вибір виду спорту не шкодує. Мені, по-перше, подобається. Подобається море, подобається вітер, вітрила. Це, знаєте, коли в руках тримаєте вітер, це щось неймовірне. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.